Час новин на Волин сьогодні у випуску розповімо. У Струмівці поліцейські затримали двох підозрюваних у вбивстві 46-річного чоловіка. На трасі Устилуг – Луцьк-Рівне збільшується ділянка, яку патрулюватимуть строкамом. Незрячий дзюдоїст Каменя Каширського показав, як готується до чемпіонату України. У студії Надія Панасюк. Добрий вечір. Сьогодні у селі Струмівка Луцького району поліцейські затримали двох чоловіків, які можуть бути причетними до вбивства 46-річного чоловіка. Нагадаємо, тіло вбитого з вогнепальним пораненням у голову знайшли 17 вересня у лісі на околиці Ковеля. Наш кореспондент Павло Мельничук побував у селі, де мешкав вбитий, та поспілкувався з його сусідами. Про зникнення 46-річного Володимира поліцію повідомила його співмешканка. Про це розповів речник Нацполіції в області Віктор Гомоль. У результаті заходів, проведених поліцією, було знайдено тіло чоловіка із вогнепальним пораненням у голову. За фактом умисного вбивства поліцейські розпочали кримінальне провадження. Це вулиця Володимирська у Ковелі. Тіло вбитого знайшли в сотні метрів від місцевого кафе, яке нині не працює. Де саме вбили чоловіка, у поліції не кажуть. Нині відомо, що його вивезли до лісу на околиці Ковеля і тут заховали. Ярослав Баховець працює копачем. Він відкопував тіло вбитого на прохання поліції. Це просто як-небудь, аби приховати і все. То я вам скажу, що там вони не старалися ще якось закопати, аби там просто їм було дуже тяжко це зробити, тому що коріння дерев мішало їм нормально викопати яму. Вони прикопали і все. А вони, ви думаєте, там все-таки кілька людей, не одна людина чи так? Ну, я вам скажу, ми несли ту людину, вона дуже важка. Одна людина, я думаю, там би не справилася. Це будинок у селі Довгоноси, де мешкав убитий. Територія обгороджена високим парканом, над ним колючий дріт. Біля будинку наша знімальна група зустріла двох жінок. Говорити про вбивство з журналістами вони відмовилися. Заберіть камеру без коментарів. Я вибачаюсь, хлопці, розумію. Сусіди Володимир та Ганна Мажули розповіли, що загиблого Володимира тут бачили часто. Він працював на власників обійстя. Жив у їх Володимир, він все время там робив. Він робітник. Все время, як вони почали строїти, він їх, як не спеціаліст, все время робив. Як робочий. Там туди ніхто не ходить. Там закрито, тільки так відкриваються ворота, закрилися, все. Туди ніхто не ходить. Ні сусідів, нікого там вони не признають нікого. Вони так живуть собі і все, там тільки машини заїжджають, приїжджають і все. Голова Люблинецької сільської ради Наталія Сіховська каже, що померлий не був зареєстрований у громаді. Повідомили, що це мешканець Довгоноси, то були здивовані, нічого не відомо. Бачите, якби він уродженець і проживав постійно, може б ми щось і знали, а ця людина десь зняла, він чи ковальчанин, чи хто він зняв квартиру, чи хату, то ми не знали. Під час оперативно-розшукових заходів поліцейські затримали двох чоловіків, які можуть бути причетними до вбивства, каже Віктор Гомоль. Це сталося сьогодні вранці в Струмівці Луцького району. Очевидці затримання розповіли таке. Одна машина їхала, доганяли, казали когось, а кого не знаю. Затримали там десь біля кільця, в масках були хлопці. Стрілянини не було? Не чули ми. Бачив, стояло дві машини. Все. А які машини стояли? І Сузу, і Пріос. То це поліцейські машини, так? Да. Да? Наразі тривають відповідні заходи, ось, спрямовані на розкриття цього особливо тяжкого злочину. В тому числі і обшуки. Найближчим часом ми обов'язково з цього приводу дамо більш докладну інформацію. Павло Мельничук, Петро Юровчик, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь. Пиво, горілка, соки, макарони, кава. Товар розсипаний вздовж сотні метрів серед автотраси Луцьк-Ковель-Ягодин. На відео ви бачите наслідки аварії. Вона сталася після того, як бус зіштовхнувся із вантажівкою, що везла напої та харчі із обласного центру. За інформацією патрульного інспектора Вадима Гапунюка, водій мікроавтобуса заснув за кермом і на швидкості врізався у машину, що їхала йому назустріч. Бус із зім'ятою передньою частиною залишився на дорозі. Вантажівка у кюветі із розтрощеним кузовом. Працівники підприємства, власника товару протягом кількох годин збирали розкиданий внаслідок аварії крам.
Мерседесі «Спринтер» спрацювали подушки безпеки, водій у лікарні. Водій та пасажир вантажного «Мерседеса» не травмувалися. Їхала встрічка, влупив в лобовуху, злетіли з дороги. Водій «Мерседес Спринтер» рухався в напрямку міста Луцьк по дорозі, так як повідомив, що вертався за кордону, задрімав, виїхав чуть-чуть на зустрічну смугу та здійснив зіткнення за даним автомобілем «Мерседесом» також. Зараз всі обставини з'ясовуються, водій звернувся в Жасянську районну лікарню. Наразі в нього тільки забій, переломів, нічого немає. Від сьогодні на дорозі у Устилуг – Луцьк-Рівне збільшується ділянка, на якій працюватимуть екіпажі патрульних із приладом «Трука», розповіла речниця патрульних області Ольга Бузулук. Чи дотримуються водії безпечної швидкості на цій дорозі разом із патрульними, перевіряла Оксана Євпак. На цих кадрах інспектори за допомогою лазерного приладу «Трукам» фіксують перевищення швидкості на трасі Устилуг – Луцьк-Рівне у межах села Струмівка. Водій «Ауді», який не назвався, перевищив швидкість. Яка була у вас швидкість? Ну, в районі 60-70 кілометрів. Це населений пункт. Знаєте, як тут має бути 50? Так, я не місцевий. Я перший раз взагалі в Луцьку. Я приїжджав в лікарню з дружиною. Завдяки лазеру вимірюємо автомобілі, дивимося, хто Яну перевищує. За допомогою «Труками» вимірюємо. Якщо на «Труками» показує, що водій рухався більше, як на 20 км, тоді зупиняємо, притягуємо до відповідальності. За півтори години сьогодні із 10-ї ранку на цій ділянці дороги інспектори зафіксували 5 порушень, розповів Василь Сахан, інспектор роти управління патрульної поліції в області. Перевищили швидкість 84, потрібно їхати 50. Передивіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційний страховий поліс. За перевищення швидкості більш як на 20 кілометрів на водія оформляють протокол і накладають штраф у розмірі 255 гривень. Прилад показав перевищення швидкості на 31 кілометр, саме рухалась 81, при дозволеному 50. На порушницю склали постанову за частиною першої статті 122 Кодексу України про адмінправопорушення. Штраф становить 255 гривень. Упродовж 10 днів водійка може оскаржити постанову. Речниця патрульних Ольга Бузулук каже, від початку року на Волині складено понад 7 тисяч постанов за перевищення швидкості на водіїв. На дорозі Устилуг – Луцьк-Рівне ділянку, де вимірюватимуть швидкість, продовжили до поста Цумань. Чому саме ця дорога? Тому що на ній стається досить багато дорожньо-транспортних пригод саме через перевищення швидкості, якраз з такими наслідками – з травмованими, з летальними. У нас є два прилади «Трукам» на відрізку дороги М-19 – Тереблечі, Чернівці, Коваль і М-07 – Київ-Коваль-Ягодин. В області є три прилади «Трукам». Перший прилад у волинських патрульних з'явився рік тому. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Віктор Легеньковський, Суспільне, Волинь. Мільйонів гривень витратять на встановлення 14 розумних зупинок у Луцьку. Фінансування проекту передбачає залучення грантових коштів майже 7 мільйонів гривень і ще 800 тисяч гривень – кошти міського бюджету. Про це розповів керівник управління транспорту та зв'язку міськради Володимир Степанов. За його словами, в рамках проекту використання екологічних і розумних технологій у системі громадського транспорту міста Луцька на табло буде відображатися рух тролейбусів та автобусів, оператор, з яким укладена угода, надаватиме інформацію на монітор. Буде записано номер маршруту і буде відображатися кількість хвилин, через які цей транспортний засіб прибуде на ту чи іншу зупинку. Це буде йти за кошти наших колегів, би мовити, значить, з нами вони співпрацюють, це край Ліпи німці. Вони виділяють безповоротну допомогу і за ці кошти будуть закуповуватися 14 зупинок. І буде закуповано 36 моніторів, які будуть встановлені перш за все на цих 14 зупинках, а остальні 22 монітори будуть встановлюватися на тих зупинках, де вже є зараз криті зупинки. Ми вже вибрали місця, де будуть встановлюватися ці монітори. Вони будуть розпорошені по всьому периметру міста і вибираються зупинки з найбільшим пасажиропотоком. У Луцьку вже встановлювали дві розумні зупинки, але вони не працюють через неефективну роботу попереднього оператора, каже Володимир Степанов. Наприклад, я колись сам ходив, дивився, перевіряв їхню роботу, то я ні разу не попав, щоб воно працювало.
Він долає супротивника навпомацки. 26-річний житель Каменя-Каширського Андрій Телепей незрячий. 3 роки займається боротьбою дзюдо. Як розповів хлопець журналістам Суспільного, за цей час не пропустив жодного чемпіонату України з цього виду спорту. Цьогоріч Андрій Телепей завоював срібло та звання кандидата у майстри спорту. Як бити невидиму ціль – далі у відео. Коротке привітання з тренером та розминка. Рей, зараз легенька розминочка бігова, давай по колу пробіжемося, розігріємося. Андрій Телепей починає з пробіжки. Для нього основний орієнтир у кожному русі – голос наставника, каже тренер бійця Сергій Мельник. Андрій не бачить стін та снарядів на своєму шляху. Йому трошки було зразу незручно, поки він акліматизувався в залі. Йому трошки було натикався на перепони. Далі Андрій береться відпрацьовувати китки та удари на манекені. Вслід за спортивним снарядом на татамі опиняється 53-річний тренер Сергій Мельник. Андрій Телепей розповідає, втратив зір у 5 років. Одне око осліпло через дитячу травму, інше – через хворобу. Відтоді, каже, навчився сприймати світ навпомацки. Останніх 6 років працює масажистом-реабілітологом. Сергієм Мельником, розповідає Андрій, познайомився 3 роки тому. До цього, каже хлопець, пробував свої сили у інших видах спорту. Нахиляємося до правої, до лівої тягнемося. Після першого ж тренування вирішив – дзюдо – це те, що він шукав. Коли я прийшов, вперше то почали займатися, він показав мені спочатку декілька прийомів, і мені одразу це сподобалось. З мною вітаються, зі мною спілкуються люди, я спілкуюся з людьми. Це мені подобається взагалі в всіх сферах і в сфері спорту. Багато людей думають, що якщо не зрячий, він не розуміє, він не може побачити. Я вам скажу, ми бачимо, тому що бачить не очі, а бачить мозок. Сергій Мельник викладає дзюдо дітям. Андрій став його першим повнолітнім учнем. Вже за місяць тренувань хлопець, каже тренер, його здивував. У мене дітки приходили, ну і зараз займаються з вадами слуху, а вже з зором то в мене перший раз. Я побачив, що хлопець здібний. Буквально прозаймалися ми там, ну скільки, Андрій, десь місяць, так? І ми зразу поїхали на чемпіонат України. Він зайняв 2-е місце. Я думаю, Андрій сам здивувався, тому що він теж не чекав, що буде такий результат. Минулого року Андрій став 3-м серед кращих незрячих дзюдоїстів України. Цього року хлопець виборов срібну медаль. На татамі, розповідає Андрій, він бореться із суперниками, покладаючись виключно на тактильні відчуття. Все-таки тут треба відчувати супротивника, і на цьому все якби построєно. Відчувати, потім робиш вже прийом. В залежності від того, де ти знайшов, відчув його слабшу точку, слабше місце, і ти туди направляєш свої сили. На досягнутому, каже Андрій, не збирається спинятись. Хлопець готується до наступного чемпіонату України із дзюдо. 3-ї призер всеукраїнських змагань мріє отримати 1-е місце серед інших незрячих спортсменів. Як мінімум стати майстром спорту, а як максимум попасти на Паралімпіаду. Бути прикладом, не просто прожити життя, а щоб, дивлячись на моє життя, люди хотіли щось робити, працювати над собою. Олена Парай, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь. Вже за кілька хвилин ефір Суспільного продовжить тема дня. Про що йтиметься у передачі сьогодні, розповість її ведуча Лариса Андрійчук. Вітаю, Надія, вітаю усіх телеглядачів телеканалу ЮА Волинь і усіх, хто далі дивитиметься наші передачі «Тема дня». Отже, сьогодні ми будемо говорити про донорство крові і про промоцію донорства. У лютому 2019 року уряд схвалив стратегію національного розвитку системи крові, в рамках якої, зокрема, передбачається створення національного реєстру донорів. Для чого потрібен такий реєстр? Чи достатньо крові для потреб волинян? Заготовлює зараз обласний центр служби крові і як працює з донорами. Про це будемо говорити сьогодні із Любов'ю Максим'юк, завідувачкою відділення комплектування донорських кадрів обласного центру служби крові та головою громадської організації «Краплина життя» Олександром Плісецьким. Як завжди, ми у прямому ефірі, тож приєднуйтесь до нас за номером телефону 77 02 42.
На цьому інформаційний випуск на Суспільному завершуємо. За оперативними новинами Луцька та області стежте на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті UA-Волинь за адресою vo.suspilne.media. Я дякую вам за увагу і зичу гарного вечора.